Ми вітання. Марафон «Єдині новини» триває. У нас лише перевірена інформація. До 10-ї ранку для вас працюють команди ICTV та СТБ. Розпочалася 44-та доба нашої героїчної оборони проти російського нападу на Україну. Вночі рашисти завдали ракетного удару з моря по Одещині. Вражені об'єкти інфраструктури, повідомило оперативне командування «Південь». Про масштаби руйнувань інформації поки немає. Жителів області вкотре закликають не допомагати ворогу і до появи офіційних даних не опублікувати фото та відео з обстріляних ділянок. Харків окупанти вчора накривали з артилерії. Під вогонь потрапили житлові квартали в районах Олексіївки, Салтівки та ХТЗ. Попередньо відомо про 14 постраждалих, одна жінка загинула. Три ворожі обстріли зафіксували на Дніпропетровщині, в Синельниковському та Криворізькому районах. Відомо про 4 загиблих і 7 поранених. Не припинялися атаки на Донеччині. Троє мирних мешканців у Мар'янці, Вугледарі та Слов'янську поранені. Є інформація щодо одного загиблого в Маріуполі. Але голова військової адміністрації Павло Кириленко каже, точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі встановити наразі неможливо. Окупанти розстріляли човен із 14 мирними людьми на Каховському водосховищі. Загинуло троє дорослих і 13-річна дитина, повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. За його словами, люди намагалися вибратися з окупованої частини Херсонщини. Рашисти накрили їх градами просто на воді за 70 метрів від берега. 7 людей у лікарні з осколковими пораненнями різного ступеня тяжкості. Ще двоє вважаються зниклими безвісти. Також Вілку розповів про злочини російських окупантів у звільнених селах Херсонщини. Зокрема, стало відомо про зґвалтування 16-річної вагітної дівчини та 78-річної бабусі. У Бородянці з-під завалів лише 2 будинків. Учора дістали тіла 26 жертв рашистів. Про це повідомила генпрокурорка Ірина Венедіктова. Вона каже, місто, в якому не було жодного військового об'єкта, окупанти намагалися зрівняти з землею. У правоохоронців є факти катувань та гвалтувань цивільного населення. Із 29 багатоповерхівок пошкоджена 21, з них 8 вщент зруйновані, зазначив керівник гуманітарного штабу Київщини Олексій Кулеба. Скільки будинків доведеться повністю демонтувати, ще встановлюється. Напередодні комунальники весь день розбирали завали та складали акти щодо завданих збитків. У Бородянці працює велика кількість людей, велика кількість техніки. До кінця місяця планується зробити першу частину відновлюваних робіт, відновити комунікації, обрати місто. Раніше такі охайні і затишні села під Києвом оговтуються після відходу російських окупантів. По собі рашисти лишили руїни обстріляних будинків. Тікаючи, крали все – від прикрас до техніки. Люди з жахом пригадують звірства, які чинили рашисти – погрози, знущання, розстріли. Але не занепадають духом і вже беруться за відновлення власних домівок. Далі репортаж Емми Антонюк. Вулиці тут всипані щепками та скалками. Дзвінку тишу порушує брязкання шиферу понівечених парканів. На обстріляному електричному стовпі – гніздо лелек. Неподалік – оселя Софійки та її мами Світлани. Просто біля нас був снайпер. Ложилися просто на пол, укривалися подушками, все, щоб якось вижити. На парканах з решечених хат – білі хустинки, під ногами дитячі іграшки та жіночі прикраси, газони з підсніжниками тут поорані слідами від танків, між арками декоративних троянд, бліндажі російських солдатів. На колись затишних та охайних обійстях Київщини тепер сотні таких от пам'ятників руського міра. По собі окупанти залишають порожні горілчані пляшки та коробки з-під армійських сухпаїв. Загарбників місцеві мешканці бачили голодними, п'яними, з мішками награбованого одягу та побутової техніки. Командири не давали їм їсти. Командири поділили весь цей пайок між собою. Курей воровали, бігали за ними, за курями. Пір'я везде валяють. Ночами п'яні солдати знущалися з мирних мешканців. У дружини Юрія вкрали весь одяг. Господаря роздягли і поставили на коліна. Вони дякують долі, що самі залишились живими. За угла вискакують, ти этот, как его, бандеровець, ну, набор слов. Ну, вони так обздали. Розділи, часи забрали, говорить, то это командирські часи. Второй, случайно, теж вийшов, дачник, я його знаю.
Тоже на коліні поставили, в ноги вистрілили. Мета такого терору – залякати людей, аби вони не чинили опору, каже Юрій. Але він за кілька днів разом із односельцями відплатив загарбникам. Урал угнали у русських. Як? Як? З поля. Я був за штурмана і за наліту в посадку. Тобто українці побачили в полі Урал ОМОНу і угнали його? Ну, так. Да. Усі документи з кабіни військової вантажівки, серед яких поіменний перелік загарбників, селяни передали Збройним силам України. Деякі окупанти самі залишили речові докази, тож в майбутньому нестимуть відповідальність у міжнародному трибуналі. Стирались вони тут у нас. Шпенст А.В. Шпенст А.В. Сержант вооружених сил, пожалуйста. Біжав, що ж портки свої позабирав. Люди, які в селах пережили окупацію, сьогодні вставляють шибки у вікнах та прибирають гори сміття після загарбників. Все це під звуки вибухів, яких не лякаються. Це свої розміновують дороги та подвір'я. Я навіть не знайду тих слів, щоб розуміти, передати вам той біль, який ми пережили. Це дуже страшно. Просто страшно. От хвилинка, вона не хвилинка. Ми просто, я ж кажу, всі в куточок забивалися і просто молилися Богу. Попри біль і втрати, вони відновлюють свої оселі та будують плани на майбутнє. І моляться, щоб вслід за Київщиною від російської армії звільнили кожен куточок України. Днями до села повернулися лелеки. Люди кажуть, це добрий знак. Ми в цьому році дочекалися їх. Ми так зраділи, настільки зраділи, що життя продовжується. Оце життя, повне життя, коли ми можемо дихати, почувати, кохати, бути щасливими, здоровими. Ема Антонюк, Володимир Коваленко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. Російські окупанти не полишають спроб прорвати оборону українських військ на Донбасі. Висока загроза наступу на Сєвєродонецькому, Авдіївському та Курахівському напрямках. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил. Атаки російських військових у районі Мар'їнки, Борівського та Солодкого на Донеччині наші захисники відбили. Саме на Донецькому напрямку ворог активно намагається прорватися, скидає бомби, гатить з артилерії. Головна найгарячіша точка бойових дій все ще Маріуполь. Наступати намагаються на Ізюм. На Волині існує ймовірність ракетно-бомбових ударів ворога з території Білорусі. Нинішніх санкцій проти Росії недостатньо, щоб зупинити війну, заявив президент Володимир Зеленський і вкотре закликав світ рішуче допомагати Україні. Якби усі в світі мали хоча б 10% сміливості, яку маємо ми, українці, то взагалі жодної небезпеки для міжнародного права просто не було б. Потрібно більше санкцій. Потрібні ще більше сміливі санкції. Сміливість має бути критерієм для оцінки рішень. Сміливість і практичність. В першу чергу, українцям потрібна зброя, яка дозволить нам отримати перемогу на полі бою. І це буде найсильнішою санкцією проти Росії з усіх, які тільки можуть бути. Президент згадав розстріляні рашистами міста. У Бородянці наголосив, ситуація ще страшніша, ніж у Бучі. Що ж буде, коли світ відкриється? Вся правда про звірства росіян у Маріуполі можна хіба здогадуватись, зауважив Зеленський. І в усіх цих смертях, додав президент, Росія спробує звинуватити українську армію. А російські пропагандисти готують, так би мовити, дзеркальну відповідь на шок усіх нормальних людей від побаченого в Бучі. Збираються так показати жертви в Маріуполі, ніби це не російські військові їх вбили, а нібито українські захисники міста. Для цього окупанти збирають трупи на вулицях, вивозять їх. І можуть використовувати десь в інших місцях відповідно до розроблених пропагандистських сценаріїв. Ми маємо справу із загарбниками, у яких не залишилось нічого. Нічого людського. Щоб виправдати власні вбивства, вони беруть убитих людей просто як декорації, як пропагандистський реквізит. До окупованого Мелітополя прямують 9 евакуаційних автобусів з гуманітаркою. Сьогодні зранку вони мають забрати охочих виїхати до Запоріжжя. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук повідомила місце зборів. Місце збору людей.
вулиця Івана Алексєєва, 12, пожежна частина, 10. Також два автобуси для евакуації доїхали до міста Токмак. Місце зборів – вулиця Шевченка, 5. До того ж, із Запоріжжя сьогодні вирушать автобуси для евакуації людей із Бердянська. Як повідомила Верещук, усього за попередню добу гуманітарними коридорами змогли вибратися понад 4,5 тисячі людей, зокрема жителі Маріуполя, Луганщини та окупованих міст Запорізької області. Італійські волонтери приїхали до Львова, аби евакуювати біженців з Луганщини. У Римі, Болонії та ще кількох італійських містах людям готові надати безкоштовне житло, документи та медичну допомогу. Дітей влаштують у школи, а батьки матимуть змогу працювати. Юрій з дружиною, двома доньками, онуками та котом приїхав з Рубіжного, що на Луганщині. В рідному місті родина залишалась до останнього, поки у їхній будинок не прилетіла міна. Дочка під кровать, я в коридорі спрятався, а потім кирпичі викидали і достали, ті, що в підвалі були, і бігом тікати. На щастя, в його родині усі вціліли, проте від рідного міста рашисти вже майже нічого не залишили. Василіса, Матвій і Варвара, от сидить Варвара. Варюсік, улыбнись. Варюсік. Не проснувся Варюсік. Олександр – багатодітний батько з Сєвєродонецька. Його сину 7 років, донькам 4 та 1 рік. Від обстрілів ховалися у підвалі. Проте тиждень тому військові сказали їхати. Вдома стало надто небезпечно. Вони літять чуть ли не на душальні снаряди. Навіть за хлібом вийти ні. Без приключень невозможно. Ці дві родини та ще півтори сотні інших вимушених переселенців італійська місіонерська організація евакуйовує до Італії. Люди з інвалідністю або люди просто не мають де жити, і вони мусять виїжджати, тому що в них є маленькі діти. Допомогти доправити українців приїхало близько 150 італійських волонтерів. Вони привезли до України 50 бусів з гуманітарною допомогою. Наша місія – допомогти їм дістатися до Італії, до безпечного місця. Це дуже почесна місія для нас, тому що це можливість для італійців зараз об'єднатися з українцями і показати, що ви не самі. Вони можуть залишатися в Італії так довго, як їм буде це необхідно. Ми зробимо їм документи для безпеки. Вони зможуть отримати медичну допомогу, діти відвідуватимуть школи, а батьки матимуть можливість отримати роботу. Переселенців поселять у Римі, Болонії, Падуї та інших італійських містах. Аби швидше адаптуватися, біженці зможуть безкоштовно вивчати італійську. Це не перша евакуація від місії. Напередодні волонтери евакуювали сотню людей з вокзалу. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Наш інформаційний марафон триває. Наступний інформаційний випуск новин рівно за 15 хвилин. Там і побачимось.